Всім привіт! Друзі, бажаєте чистого деньку? Пропоную приготувати такий шоколадний кекс із начинкою. Дуже простий у приготуванні і супер смачний. Ділюсь рецептом. Спочатку приготуємо крем. Нам потрібно 500 грам молока, ставимо на вогонь. До двох яєць додаємо 4 столові ложки цукру, 100 грам. І 5 столових ложок крохмалу кукурудзяного. Все збиваємо вінчиком. До крему за смаком можна додати сидру лимона або апельсина. Добавляємо ванільний цукор. А тим часом молоко вже закипає. Вносимо збиті яйця в молоко тоненькою сівочкою і помішуємо. На маленькому вогні будемо проварювати хвилину-дві. Дуже швидко загустіє крем. Залишати не можна. За півтори хвилинки він повністю загуст. Знімаємо з вогню. І додаємо 30 грам м'якенького вершкового масла. Змішуємо так просто ложкою навіть. І залишаємо, хай охолоджується. А тепер приготуємо тісто. До трьох яєць додамо знову ж 100 грам цукру. Зіб'ємо вінчиком. Молока 150 грам. І 50 грам розтопленого вершкового масла. Добавляємо 200 грам борошна, обов'язково просіюємо. І сюди ж додаємо, просіємо 2 столові ложки какао. Беремо какао темне, якісне, щоб пиріг був справжнім шоколадним. Добавляємо чайну ложку соди гашеної. Взагалі я люблю використовувати розпушувач, але сьогодні в мене сода. І якщо розпушувач, одну чайну ложку теж. Тепер все добре розмішуємо вінчиком. Ось таке дуже красиве шоколадне тісто у нас виходить. Допоки готуємо тісто, духовку розігріваємо до 180 градусів. Для випікання я використовую силіконову форму для кекса. Її змазувати нічим не потрібно. Викладаємо половину тіста на низ. Форму трошки притрусимо, щоб тісто лягло рівномірно. Заварний крем викладаємо зверху на тісто. І заливаємо тістом, що залишилось. За цим рецептом пиріг получається в міру солодкий. Якщо ви полюбляєте більш солодше, рекомендую вам до крему додати замість 4 5 столових ложок цукру. Випікаємо пиріг 30-35 хвилин при температурі 180 градусів. За півгодини пиріг готовий. Залишаємо його охолоджуватись. Охоловший пиріг дуже добре відстає від форми. Ось такий він ароматний красунчик. За бажанням зверху поливаємо шоколадною глазурю або звичайним молоком, білою глазурю. Я особисто дуже полюбляю випічку із заварним кремом. І я вам скажу, що це відмінний десерт, який підійде на кожен день або навіть до свята. Друзі, дякую всім за перегляд. Якщо відео сподобалось, чекаю на ваші лайки і коментарі. Бажаю всім миру і гарного настрою під час кулінарних звершень.
Він дуже смачний. Шоколадний вологий пиріг із заварним кремом. Дуже смачно. Рекомендую. Всім бажаю смачного чаювання і до скорої зустрічі!